Добрий день, мене звати Олексій Мустахін, студія обозрівателя. Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні вчергово говоримо з Олексієм Ковалем, членом правління Української асоціації китаєзнавців. Добрий день, пане Олексію. Вітаю. Позицію Китаю вже традиційно вважають, якщо не вирішальною, то дуже суттєвою для припинення агресії Росії. Але до певного часу Пекін був дуже обережним. Чи відбувається зміна його позиції зараз, коли ми наближаємося вже до річниці повномасштабного вторгнення росіян? Ну так, звичайно, вже рік, ну майже рік пройшов, наприклад, з часу, як Китай і Росія підписали відому останній меморандум чи останню декларацію. Був саміт, як ми знаємо, 4 лютого, да, ще до початку війни. Це, мабуть, можна сказати, певний пік російсько-китайських відносин перед війною. І від цього часу ми відраховуємо відносини, які Росія і Китай назвали відносинами без меж, відносини, де нема заборонених тем і так далі, і так далі. Різні такі епітети, але ми чітко знаємо, тепер Китай заявляє, що він не задоволений Росією, що він не був поінформований Росією про початок військової операції, що він не знав дати початку операції. Це все доводить, наприклад, те, що Китай був змушений вже евакувати своїх громадян, понад 6 тисяч своїх громадян з України вже під час бойових дій. Тобто Китай не вжив таких, скажімо, заходів, як інші посольства, да, як ми знаємо, евакуювали своїх людей, ще громадян, ще до початку війни. І наразі ми вже по ходу самої війни ми чітко бачимо, як змінювалася китайська риторика. Тобто Китай з перших днів закликав до початку перемовин, і він це продовжує робити. Але щодо безпосередньо Росії, наприклад, ми чітко бачимо, що китайська сторона сказала, що це не той, ми не хотіли би так, щоб події розвивалися в такому ключі. Це перша була заява. Друга вже восени, коли Китай побачив перші успіхи на фронті української армії, а надто ще і почули шантаж ядерний з боку Росії, Китай дуже чітко тоді заявив, що він не хоче, що він виступає різко проти, щоб ядерна зброя застосовувалась на євразійському континенті. І зараз знову ж таки, от вже кінець року, риторика змінюється знову, тому що призначено нового міністра закордонних справ Китаю, який вже в своєму одному з інтерв'ю сказав, що ми не можемо Росії дати те, чого вона від нас хоче. Тобто не та підтримка, на яку, може, Путін розраховував, і Китай не готовий, скажімо, виконувати всіх тих забаганок, що Росія хоче. Тобто це чітке, ця заява, як на мене, чітке свідчення, що Росія так само тисне на Китай з того приводу, що щоб він більш активно допомагав Росії в операції, яку вона проводить в Україні, військовій. Натомість Китай, ми бачимо чітко, він утримується, він продовжує заявляти про свою мирний там характер, свою позицію і нейтралітет своєї позиції. Натомість він використовує слабку Росію для власних, скажімо, власних інтересах. Це перш за все економічні інтереси. Він купує дешеві російські енергоносії, нафту, вугілля, газ. І тим самим, тобто, він виконує певні свої, можна сказати, свої ідеї там чи свої плани, використовуючи слабкість Росії. Тобто, звичайно, тобто певну динаміку в риториці, певну динаміку в діях Китаю ми бачимо, і вона, власне, виходить з китайських інтересів, а не з російських. Ви сказали, що Росія тисне на Китай, а хіба в Росії є якісь важелі тиску саме на позицію Пекіну? Ну, ні, важелів, я думаю, нема. Я думаю, що є певна домовленість. Тобто, якщо ми, наприклад, почитаємо декларацію, про яку я вже згадав, від 4 лютого минулого року, там дуже цікава, наприклад, про що сторони, наприклад, домовились. Там є така
домовленість, наприклад, про те, що вперше, наприклад, там заявлено, що Китай виступає проти розширення НАТО на схід. Ніколи раніше, наприклад, Китай про розширення НАТО не говорив. З іншого боку, чітко заявлено, що Росія не добилася там визнання, щоб Китай визнав, наприклад, анексію Криму, визнав, як каже Росія, нові реалії, да, які складаються. Тобто Китай дуже твердий в цих питаннях. З іншого боку, Росія підтримує китайські, зобов'язалася підтримувати китайські ініціативи. Вона цього не робить. Але я думаю, що є досить багато свідчень про те, що Путін не задоволений саме діями Китаю. Тобто він сподівався на якусь більшу підтримку. Ну, вона, по суті, вона зводиться до економічної підтримки, причому тільки в тих сферах, на які ще не накладені санкції. І вона зводиться до міжнародної, скажімо, ідеологічної підтримки. Тобто це, перш за все, майданчик ООН, де Китай голосує, як правило, згідно чи в координації з Росією, і риторика китайської пропаганди, яка багато в чому збігається з наративами російськими. Натомість, знову ж таки, вони не... За цією риторикою нічого не стоїть в плані дій. Отак би я сказав. Тобто, тому я думаю, Росія хоче більш дієвої підтримки. Да? Тобто, я думаю, Росія хоче обходу санкцій з боку Китаю, щоб Китай не боявся порушувати західні санкції, які вводить світ проти Росії. Що стосується жестів, напередодні Нового року Путін вже оголосив, що він хоче зустрітися з Сі і запрошує його до Росії. Але з боку Китаю якась така дивовижна мовчанка. Це теж жест? Чи ми все-таки видаємо бажане за дійсне? Ні, це справді було дуже чітко. Ми бачили, наприклад, що після 20-го з'їзду КПК, який відбувся в жовтні, Ми бачимо, що Сі Цзіньпін не прагнув, не поспішав зустрічатися чи навіть говорити з Путіним, навіть телефоном. І як ми чули, тобто, я думаю, це пов'язано було, по-перше, з підготовкою зустрічі Сі Цзіньпіна з Байденом, і те, що він не хотів якісь, щоб це виглядало як якась координація напередодні важливої зустрічі, яка відбулася на G20. А потім все ж таки Росія знайшла спосіб, як підійти до Китаю. Тобто вони надіслали Медведєва спочатку з листом від Путіна письмовим, де теж, скоріше всього, йшлося про запрошення Сі Цзіньпіна. Ну, тобто, дивіться, якщо Путін був минулого року в Китаї, то тепер ніби черга за Сі Цзіньпіном справді приїхати в цьому році. Але я думаю, що Китай наразі, Сі Цзіньпін буде чітко дивитися за станом, перш за все, на фронті російсько-української війни. І, по-перше, він буде дивитися за станом внутрішньої ситуації Путіна, тобто яка буде у нього позиція. І я думаю, що оцей жест, да, якщо ми говоримо, то Сі Цзіньпін не дуже, я думаю, буде хотіти на нього піти. У всякому разі, я не думаю, що цей візит станеться раніше травня. Да? Тобто, тому що в березні, як правило, відбувається сесія китайського парламенту, де якраз Сі Цзіньпін буде переобраний на третій термін вже як президент Китайської Народної Республіки. Я думаю, що тільки після цього він буде приймати якесь рішення, чи їхати в Росію, чи ні. Тобто, скоріше всього, це весна. А в принципі, дуже багато всього буде залежати від ситуації на фронті російсько-української війни і так далі. Я думаю, китайці дуже чітко будуть дивитися, чи варто проводити такий візит, саме щоб його розцінили як акт підтримки Путіна, коли у нього погано буде йти ситуація на фронті, на що я сподіваюся. Тобто, оце, ну, ми сподіваємося, що Сі нема буде куди їхати навесні. Так, може статися так, що да. Тобто, що просто для китайського лідера це буде дуже ризикований з точки зору саме політичного іміджу візит
Тобто, якщо тоді, як правило, ми знаємо, що останні лідери, хто їздив до Москви, вони їздили і до Києва. Да? Тобто, але я так думаю, що Сі Цзіньпін до Києва теж не збирається, і тому я думаю, що от візит такого чину, да, то він буде все ж таки сприйнятий однозначно на підтримку Путіна. Я не думаю, що Сі Цзіньпін вже готовий зараз підтримувати Путіна, якщо він буде відверто програвати на полі битви. З іншого боку, як ви розцінюєте оцей жест з боку офіційного Києва, цей лист президента Зеленського, який його дружина передала для Сі китайській делегації в Давосі? Чи такі жести є в дусі китайської дипломатії? Наскільки це такий метод може бути ефективним? Ну, дивіться, це метод, скоріше всього, це питання вже до української влади. Тобто, я думаю, що це, як ми чули в минулому, президент Зеленський сказав, що у нас нема каналів комунікації з Китаєм, да, він визнав це. І я думаю, що це якийсь такий от дуже, ну, насправді, для китайців, я думаю, це дивний спосіб комунікації, коли дружина президента передає щось через китайського чиновника, навіть якщо взяти до уваги, що Люхе, віце-прем'єр китайського уряду, причому який буде змінений у березні, скоріше всього, але він, ну, наразі він досі відповідає якби за відносини. Це топ китайський чиновник, який відповідає за відносини з Україною. Да? Mm-hmm. Тобто, але більше економічної сфери. Він довірена особа Сі Цзіньпіна в питаннях, в принципі, економіки і фінансів. Тобто він веде перемовини, наприклад, з Сполученими Штатами про торгівлю, да, тобто Люхе може передати лист, але справді я думаю, що це дуже не з точки зору дипломатичної якби практики, це дуже незвична ситуація для китайців, але я скажу, що в принципі можна, якщо глянути в історію українсько-китайських відносин, українці дуже часто робили такі от кроки, не дивні, може дивні для китайців, натомість вони показували певну особливість відносин України та Китаю. Я, ну, можу навести приклад, наприклад, що українці взагалі були одні з перших в світі, хто нагородив Дзянь Цзіміня, наприклад, президента Китаю орденом, українським державним орденом. Да? Тобто це такий спосіб налагодити певні інші відносини. Да? Тобто, але вони не були, на той момент це не було практикою. Але тепер ця практика стала. Звичайно, я думаю, що після листа Зеленського має бути все ж таки нормальна практика обмінів послів. І через посольство має йти комунікація і відбуватися такі контакти. Взагалі, це не призначення нашого посла. Воно вже, ну, досить затягнулося. Чи взагалі, наскільки це впливає на наші відносини з Китаєм? Я думаю, що, звичайно, це впливає. Це впливає, тому що так чи інакше посольство – це звичайний спосіб комунікації між державами на рівні посла. Да? Тобто, якщо якісь питання міждержавних відносин виникають, то все ж таки посол є тою людиною, який представляє. В Україні справді вже майже 2 роки немає посла в Китаї, наскільки мені відомо. В адміністрації президента йдуть активні консультації щодо кандидату. Фактично він, ну, здається, він вже визначений, але ще тривають процедури його, скажімо, оформлення. Я сподіваюся, що ближчим часом все ж таки посол у нас з'явиться у Китаї, і тоді вся практика увійде в практика діалогу увійде в нормальне русло, хоча знову ж таки там є багато процедур. Як ви знаєте, Китай тільки відкрився під час ковіду, від ковідної епідемії. Це теж пов'язано з тим, чи наскільки швидко посол там прибуде до Китаю і так далі. Тобто є певний проміжок часу між тим, коли дипломат новий прибуває до країни, починає там роботу, вірчі грамоти вручає, тобто фактично стає акредитованим дипломатом в країні, починає свою безпосередню роботу. Я думаю, це теж пройде певний час, навіть якщо його вже призначить офіційно. Ви вже згадали про зміни у зовнішньополітичному відомстві Китаю. Новий міністр, як відомо, має великий досвід спілкування з американцями.
Чи означає це такий знак певного потепління у відносинах між Пекіном і Вашингтоном? Так, це звичайно є призначення Цингана, який був послом у США КНР, і відрізняється, в принципі, такою менш войовничою риторикою, скажімо, він вирізнявся навіть на посту посла, він намагався згладити конфліктні такі заяви навіть інших китайських дипломатів, і ми також бачимо, що, в принципі, після його приходу вже до МЗС Китаю звільнилися декілька спікерів китайського МЗС, які були дуже такі, як їх називають, дипломатами-вовками. Да? Тобто вони змінюються. І ми знаємо так само з інших там виступів китайських очільників, що на цей рік вони якраз запланували нормалізацію як головне завдання для дипломатів китайської, для китайців це нормалізація відносин з Європейським Союзом, з Сполученими Штатами. І саме це будуть робити китайські дипломати, тобто новий міністр закордонних справ. І дуже важливо відзначити, що його призначили саме зараз, не чекаючи сесії парламенту у березні, тобто що взагалі парламент призначає оці, а вони почали вже зараз призначення ці робити, це означає, що вони поспішають. І я думаю, що це дуже велике, дуже складне завдання, тому що Захід, якби налаштований, дуже чітко, позиція, якщо ми бачимо західних керманичів, вона дуже чітка в сенсі того, що Китай, ну, вони пов'язують відносини Китаю з Росією, з, власне, з відновленням чи якимось нормалізацією відносин між Китаєм та Сполученими Штатами і ЄС. І дуже складно для китайських дипломатів, як вони про це говорять, да, розділити питання відносин з Росією і відносин і нормалізації відносин з західним світом. Я думаю, що для якщо це буде якось якимось чином вдатися, це буде дуже великий успіх китайської дипломатії в сенсі того, що вони змогли оці питання розділити. Хоча на даний момент я не бачу того, що діалог, який ведеться зараз з Китаєм, він якраз дуже чітко з боку західних дипломатів проводить паралелі нормалізації відносин з Європою, з США в залежності від позиції Китаю по російсько-українській війні. І я думаю, що така позиція буде надалі. От Китай якраз хоче уникнути такої пов'язаності цих питань. Тобто вони кажуть, війна – це окремо, наші відносини – це окремо. А Захід якраз, який діє зараз майже об'єднаний і майже у нього і скоординований, то він дуже чітко ці питання пов'язує. І я думаю, що для китайців це справді буде великий виклик в цьому році, як досягти того, що вони собі напланували. З іншого боку, багато розмов про те, що Китай може якраз допомогти Заходу в, скажімо так, в приборканні деяких речей з боку Росії. Зокрема, те, що Путін майже відмовився від розмахування цією ядерною дубинкою, в принципі, багато хто пов'язує з тим, що це, так мовити, виховна робота з боку Китаю. І що, враховуючи відсутність комунікації прямої між Заходом і Росією, ну, принаймні, в тому вигляді, як ми бачимо комунікацію між Китаєм і Росією, то це, навпаки, Китай може надати певні послуги, так би мовити, Заходу. Наскільки ці розрахунки взагалі реальні? Ну, на цей Захід розраховує. Ми знаємо, що з першої розмови Байдена, наприклад, і Сі Цзіньпіна після вторгнення, це відбулося ще, здається, 18 чи 15 березня, минулого року, Байден чітко і поставив питання, що Китай має допомогти зупинити цю війну. Китай натомість тоді зайняв позицію нейтралітету, як ми знаємо. Він говорив, що нас це не стосується, ми не беремо в цьому участь, ми не були причетні до розпалювання цього конфлікту і так далі. Тобто Китай тоді зайняв позицію, як вони називають це, нейтралітету, натомість на Заході її називають позицію невтручання, сидіти і простого спостереження. Тобто і
в принципі, західні дипломати таким чином атакують Китай. Да, вони кажуть, ну якщо ви претендуєте на звання якоїсь великої держави, чи прагнете щось вирішувати в світі, то ви маєте і по-іншому реагувати, да, на події, які справді призводять до змін глобальних. Да? Тобто, якщо ви сидіте там за забором, чи ви спостерігаєте, нічого не робите, да, порівняйте навіть політику Ердогана, наприклад, mm-hmm. да, який ставить досить багато своєї політичного капіталу на вирішення українсько-російської війни. Да? І він не боїться. Да, при цьому він теж критикує Захід, до речі. Да, да. Тобто, от, я думаю, що Сі Цзіньпін десь він дивиться, як працює Ердоган, да, і для себе робить висновки, скажімо так. Чому я не так? Чому? Тобто, але проблема в тому, я якраз думаю, що Китай не знайшов оцього свого голосу в цій війні. Mm-hmm. Тобто, вони від початку не знайшли, що вони можуть запропонувати, да, і тепер вони вирішили, окей, ну ми тоді будемо відсиджуватися і не будемо активно, да, більш того, ми будемо навіть критикувати Захід. Тобто у них політика така, що використовуючи війну, вони критикують Захід якраз. От поки що політика була такою. Натомість тепер завдання, які стоять перед китайськими дипломатами, це мається змінити. І, ну, я думаю, що все ж таки Китай розуміє, що він втрачає через таку свою політику, і, ну, він буде, має щось запропонувати. Тобто, ну, по всіх питаннях Китай, ми наведу тільки один приклад. Якщо ми говоримо от про позицію Китаю, вона, Китай ніколи не адресував, майже ніколи, свої всі ініціативи мирні, він, якби, адресує до світу в цілому, да, він не звертається безпосередньо до Путіна, до Зеленського, він звертається більш там до європейських країн, до США, і каже, це ви маєте, він каже, ви маєте залагодити конфлікт, да, отак він говорить. Ну, якщо ми перекладемо з китайської на нормальну мову, да, тобто ми ніби... Ні, китайська теж нормальна мова, давайте не будемо. Так, так, ну, на зрозумілу мову, да, на зрозумілу, то всі заяви китайського МЗС чи Сі Цзіньпіна, вони стосуються, ви маєте зробити, mm-hmm. да, коли їх запитують, а що ж ви робите, да, mm-hmm. тобто, в чому ваш, а вони кажуть, а наша позиція правильна, і все. Mm-hmm. Тобто вони відповідають, наша позиція правильна, от ми так рішили, ми все, ми так і робимо, да, а всі інші мають щось робити, да, тобто, і зараз от останні заяви була, що Китай теж там прийме якусь участь, Китай виробить якісь власні конкретні кроки, тобто він обіцяє, він вже рік говорить, що він щось виробить, щось запропонує, щось зробить, але на практиці ми мало що бачимо якісь, ну, безпосередні вироблення якихось механізмів, да, для припинення війни. Я не дарма запитував про те, які важелі впливу є Росії на політику Китаю. А от щодо Заходу, то очевидно, що такі важелі є. Ми знаємо, що навіть були запроваджені певні обмеження, в тому числі технологічні, на торгівлю з Китаєм з боку Сполучених Штатів. Тобто важелі є. Питання в тому, чи може Захід цими важелями вплинути, не хочеться сказати, примусити Китай змінити свою позицію, бо це трохи образливо для китайців, але принаймні вплинути на політику, змусити китайців бути активнішими в своїх, ну, задекларованих намірах припинити російську агресію. Ну, у Західного світу справді є важелі, ну, перший важель, який вже активно використовується, це, по-перше, не, поки що не зробити так, забезпечити так, щоб Китай не допомагав Росії військово. Да? Mm-hmm. Тобто, Захід чітко, по-перше, сказав, що Китай не може допомогти Росії і не повинен допомагати Росії обходити санкції, які проти неї введені. І Китай, навіть якщо він публічно виступає проти санкцій, то все одно він не обходить санкції, він працює тільки в тих сферах, де санкції не діють. Да? Тобто це, знову ж таки, енергосектор російський і так далі, і так далі. Тобто, що ще, тобто Китай дуже чітко, якби,
він проводить дуже чітко таку межу, де його інтереси, да, де інтереси інших країн. Він ніколи якби не стане на позиції інших країн. На позиції він чітко підкреслює, що він не буде виконувати те, що йому нав'язують. Але натомість, я думаю, що західним дипломатам треба постаратися зробити так, щоб те, що вони пропонують для роль Китаю, щоб вона була якраз в інтересах самого Китаю. Да? Тобто він, щоб Китай не відчував, що його залучають до якогось альянсу, він ніколи не піде на альянс. Да? А тобто, якщо західні дипломати будуть підтримувати, скажуть, що є певна унікальна роль, яку ви можете відіграти, да? Тобто, якщо ми їм підскажемо, да, це може зробити не тільки західні країни, це може і Київ зробити, і інші, да, союзники сказати, що ось, якщо ви претендуєте на роль великої держави, держави, яка прагне, наприклад, зберегти систему ООН як центр майбутнього і вирішення проблематики світу, то ви маєте в цьому діяти, в цьому ключі, тобто запропонувати які дієві рішення, які, власне, Китай може бути провідником, скажімо. І дивіться, тут, коли вже почалося вторгнення Росії, Китай, насправді, висунув таку одну ініціативу, досить глобальну, це називається глобальна ініціатива всезагальної безпеки, так її Сі Цзіньпін назвав, тобто це одним з принципів, наприклад, є з принципів цієї ініціативи є, що безпека однієї держави не має будуватися за рахунок інших держав. І тобто це, в принципі, можна адаптувати цей тезу і як на допомогу Росії, але можна адаптувати і як і на допомогу Україні. Тобто просто ніхто не трактує. Тобто всі заяви, от, які робить Китай, вони такі подвійні. Да? Тобто їх можна трактувати і так, і так. Да? Тобто і на користь Росії, і чомусь трактують їх переважно на користь Росії, і не бачать в них opportunity там, чи можливості використати їх в діалозі з Китаєм саме на користь України і на вирішення цих проблем. От я думаю, отут є ще над чим працювати, скажімо, дипломатам. Тобто чітко проаналізувати, чого хоче Китай, і сказати, ну так от же, це ж ваша ідея. Тобто, в принципі, це вже зроблено. Тобто у Зеленського, в плані Зеленського з 10 пунктів є, і про це, в принципі, говорили якраз в контексті передачі листа Сі Цзіньпіну від пана Зеленського, там якраз є пункти, які збігаються з китайськими підходами до вирішення кризи. Да? Тобто, зокрема, про те, що ООН має стояти в центрі вирішення кризи і притягнення Росії до відповідальності за цю війну. Тобто, але треба далі працювати, говорити, що це і є наше розуміння ваших ініціатив, кажімо так. Да? Тобто, і треба, щоб це і інші західні там партнери, головне, підтримували і говорили, що так, ми бачимо ініціативи Китаю як корисний інструмент вирішення цієї кризи, а не тільки просто трактувати їх як підтримку Росії. От така дуже тонка гра. Щодо тонкої гри, активність Китаю на Близькому Сході, в Африці, в Латинській Америці, з вашої точки зору, це глобальне протистояння з Сполученими Штатами чи таке намагання прибрати собі російську спадщину в цих регіонах? Ну, це можна назвати і протистоянням. Я не думаю, що російська спадщина там дуже велика. Я думаю, що проблема більш глибша. Це проблема, власне, відсутності у Китаю дуже чітких друзів, да, я би сказав. От у Китаю я колись вже сказав таку тезу, що у Китаю, власне, друзів нема. Да? Тобто і ворогів, в принципі, нема. Да? Є протистояння зі Сполученими Штатами, є конкуренція. Але друзів, власне, Китай дуже відчуває справді потребу в тих країнах, які би от підтримували і розуміли головне і його ініціативи. Тому він шукає от в тих регіонах саме країни, які би дуже близько чи розділяли, чи могли б розділити його ідеї. Да? Тобто ідеї там про є така ідея там суспільства спільної долі, наприклад, і так далі. Це все ідеї Сі Цзіньпіна, які він просуває. І він це просуває і на. І на Близькому Сході справді був візит Сі Цзіньпіна на Близький Схід за цей рік. За минулий рік був в Південно-Східну Азію, в Центральну Азію. Це всі країни, де Китай якраз би зацікавлений знайти от таких друзів. Там не завжди є Росія присутня дуже активно, але натомість
Китай справді висуває себе як більш потужна, да, як центр тяжіння для цих регіонів. Да? Тобто він бачить, що і Сполучені Штати, в принципі, зменшується їх роль там, і російська роль, і він претендує на таку, на новий центр тяжіння. Да? Він хоче, щоб ці регіони світу, вони більш теж тяжили до до Китаю, і для цього теж робить певні кроки, там запрошує спеціалістів цих країн до себе і так далі, так далі, розвиває формати різні, там проводить. Ну це саме роблять і Сполучені Штати, власне. Тобто конкуренція йде така глобальна, я думаю. Ну, знаєте, за часів Дженхе, коли вони там ці великі флоти відправляли в різні куточки, імперія Мін була найбільшою потугою в світі економічною. Чи зараз китайська економіка в такому стані, щоб вона могла конкурувати навіть не на рівних, а просто конкурувати серйозно і кидати виклик тому ж Заходу? Чи зараз якраз не найкращі часи для економічного плані? Ну дивіться, китайська економіка друга у світі за обсягом. Натомість якраз минулий рік показав найбільше падіння цієї зростання економіки. Тобто Китай дещо здає темпи нарощування свого впливу. Да, раніше до ковіду, здається, Китай займав 15% світової економіки, чи він, його контрибуція в зростання світової економіки була на рівні 15-17%, досить суттєва. Зараз, звичайно, через ковід, перш за все, скорочення самої китайської економіки, зменшення її темпів росту, Китай теж шукає, я думаю, що, по-перше, він шукає не тільки конкуренту, він шукає новий мотор, тобто що перезапустить, по-перше, китайську економіку, по-друге, він шукає нові ринки збуту для своїх товарів, тобто він все ж таки, як в період криз, він вишукує, наприклад, ринки, де ще є там платоспроможні люди, да? Тобто, звичайно, це не ринок Росії, хоча торгівля з Росією зросла до 190 мільярдів доларів, натомість це всього 3% торгівлі зарубіжної Китаю, да? Тобто, і Росія не головний партнер, а справді Китай вишукує, де б ще можна заробити. І є інша, в принципі, така тенденція в розвитку китайського ринку, тобто Китай сам у відповідь на оцю політику США переважно, да, Китай сам трошки почав закриватися, в якому сенсі, тобто Китай тепер вважає, що наш ринок є певною цінністю, і якщо ви хочете там торгувати з нами, то ви будете приходити до нас, да, тепер не ми будемо йти до вас, а ми будемо вирішувати, відкривати вам щось, чи не відкривати якусь там сферу ринку. І оце, от, скажімо, з тим зіткнулися європейці, які дуже були активні на китайському ринку, особливо там ринок автомобілебудування і так далі, і так далі. Тобто, а тепер ми бачимо, що Китай поступово їх починає витискати з цього ринку, тобто ставити їм нові умови, відповідно, відкриття європейських ринків в такому ж ключі, да, і ще більшому. І оце якраз теж іде така боротьба, можна сказати. Іде боротьба за ринки між Китаєм та іншими країнами, цілим світом. Натомість все ж таки Китай залишається, і я, на мою думку, мотором глобалізації. Це він прагне до того, щоб глобалізація залишалася, да, щоб не відбулося розрив там ланцюжків глобальних постачання товарів, щоб економіка світу все ж таки працювала, тому що він вже став дуже сильно інтегрований в цю світову економіку. І якраз закриття кордонів, переривання торгівлі, воно вдарить і по розвитку Китаю. Я думаю, політика Китаю отака. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з китаєзнавцем Олексієм Ковалем про зміни в політиці Китаю, реальні та удавані. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.